Я выскочил. Воно начало щось трошки диміти. Я думаю, його побіжу, там його хоч тушити трошки, ну потихеньку, воно так розгоралося. І я тільки вибігаю, воно следуче прилетіло сюди. Воно так прицеп розірвало, душу то що розірвало і потім сюди вставляло. І воно як почало тут все полихати, там вже. 13 раз летіло і зривалось десь дуже близько. А тоді оце рази 3 чи 4 у нас тут на балці. У мене фронтона нема. Це посипалось, вікно розбите. Я осколків куча, землею засипала все, і хату, двері були відкриті, і в хату, і двір, все. Глянь, де воно, яма яка, бачиш, вон яка яма. Ось зовсім рядом. Який страх, Боже, як тільки страшно. І підвал рядом хороший, а як же пробігти до його?